долікувалась. Поліція викрила підпільний реабілітаційний центр в одному з приватних будинків у Київському районі. Група осіб організувала нібито лікувальний центр для алко- та наркозалежних. За гроші від родичів там утримувало людей, не маючи жодних відповідних дозволів та ліцензій, зазначили в поліції. А зі слів пацієнтів, головними реабілітаційними засобами була постійна ізоляція та фізичний вплив. Прив'язували к одній кроваті чи к другій? Били вас? Почкам не били. По почкам били? Кого незаконно удерживают? Есть такие люди? Да, вы. Вас забирали ваши документы? Нет. Вы за 7 дней хотя бы раз покидали? Нет. Хотели? Хотел. Вас не пустили? Нет. Під час обшуків поліцейські знайшли зброю, кайданки, гумові палиці, мотузки, гамівну сорочку. Також вилучили договори про надання реабілітаційних послуг, які можуть бути фіктивними. Тепер реабілітологи можуть відправитися до СІЗО. 14 купюр по 500 гривень. Наразі за підозрою у незаконному позбавленні волі в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України затримано троє членів злочинної групи. Їм інкримінується правопорушення, передбачене статтею 146 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою. Усім учасникам цієї схеми загрожує тюремний строк від 5 до 10 років.